Всім добрий день. Сьогодні так сталося, що я знімаю сонце в відеорежимі, тому що в одному з внутрішніх наших астрономічних чатів прочитав наступне. Сьогодні, 17 червня, на видимому диску сонця присутні відразу 9 невеликих груп плям. Число Вольфа досягло 201. Поки що це найвище значення у новому 25-му циклі сонячної активності. Прогресія кількості сонячних плям протягом останніх кількох місяців істотно випереджає консенсус прогноз 25-го сонячного циклу. От. Далі йде там пояснення, що таке число Вольфа, але оскільки у нас все ж таки канал більш-менш для людей професійного гатунку, то я не буду опускатися до того, щоб пояснювати, що таке число Вольф, але якщо раптом хтось там не в курсі, що це таке, ну, гугліть і даобрящиться, що називається. От. Тому, що ще можу додати після цього? Наші глядачі, які не розуміють українською, ну що я тут можу сказати, вчіть її, може дуже скоро вам знадобитися. От. Врешті-решт, дуже класна мова. Ну, на цьому, мабуть, все. Завтра, може, якщо буде погода, спробую зняти, бо сьогодні просто ще й спішив, тому що нарешті доїхав мій цей солярофільтр апертурний до мене, бо він у мене є вже, ну, був багато років, але оскільки за нинішньою ситуацією, де я і де фільтр був, і от нарешті мені його сьогодні переслали, і я його сьогодні отримав, ну, переслали вчора, а отримав я вже сьогодні, за що велика подяка, до речі, нашій українській новій пошті. От, дуже швидко все зробила, і за що їй велика подяка. Завдяки їй сьогодні ви змогли побачити сонечко. Якщо там раптом якісь пилюки на матриці, ну, вибачте, чистити було, не було часу. По-друге, мабуть, воно проявляється за того, що все ж таки фільтр апертурний, телескоп на 150 мм дзеркало, це Ньютон в даному випадку, а фільтр там його скорочує десь, не знаю, навіть до 100, може і того менше, може і 80-90, поки що не мірив, а на пам'ять не пам'ятаю. От, і тому за збільшення діафрагми, мабуть, можуть якісь артефакти вилізти. Але, ну, я думаю, ви плями від артефактів відрізните. От, ну, на цій радісній ноті мушу закінчувати. От. Такі побажання, як підписка, вподобайка і інші радості життя вітаються. Всім па-па.